У центрі Святогірська зібралися люди, щоб отримати електрообігрівачі, які їм привезли благодійники. Нам дуже приємно, що нам дали таку допомогу, тому що це дійсно дуже гарний привід зігрітися. Тому що дуже часто немає опалення, ліс замінований, територія, щоб взяти дрова також. І коли ми повернулися зі Львова, вже рік як були у Львові, то ця штука нам дуже допоможе. Дровами дорого, швидко і так, ночі ж не будеш топити. Протопив, а потім під утро холодно. А так обігріватель увімкнув і до утра тепленько. Немає опалювання в квартирі, щоб тепло обігріватися. Обігрівателем тільки в п'ятиэтажних домах. Квартира розбита здорово, і у квартирі хоч є один обігріватель, але плюс 5 у квартирі. Ми живемо в квартирі, отоплення немає. Свет есть, обогревателями обогреваемся. Дети несовершеннолетние, мама пенсионного возраста. У нас в залі 15 – это тепло. У деокупованому Святогірську немає централізованого опалення, тож люди обігрівають квартири у багатоповерхівках електрообігрівачами та буржуйками. У мене буржуйка, в моїй сім'ї буржуйка, нам привезли дрова, а нас государство заботиться. Пришли сами, я не просила, и предложили эти палеты, их называют импортные, очень хорошо горят, и мы в тепле. Остальные люди, у кого нет буржуйки, с помощью обогревателей живут и не жалуются. Лише би був світ. Світ у нас майже завжди є, рідко, коли його виключають. Людям, які проживають у приватному секторі та мають пічне опалення, із грудня минулого року видають паливні брикети. Брикети для того, щоб опалюватися. У мене ракета упала прямо во дворі, все розбито. Живу у знайомих. Був сарай, у сараї було все. І дрова там, і все погоріло. Наразі Святогірські вже до кінця січня повністю отримають ті категорії населення, це 80+, 85+, люди з інвалідністю першої групи, багатодітні, отримують по 3 тонни брикетів від міжнародної організації New Way. Наразі кожної середи, кожної п'ятниці приїжджають фури з брикетами, по 17 людей в день збираються і отримують 50 тонн на 17 людей. Ті люди, які не мають пічного опалення, ті люди отримують сьогодні обігрівачі, конвектори від цієї організації. За фінансовою підтримкою гуманітарного фонду для України ми покриваємо потреби мешканців міста Святогірськ паливними брикетами та електрообігрівачами. На сьогоднішній день видача йде 196 людей отримають електрообігрівачі та 14 домогосподарств саме сьогодні покриваються паливними брикетами. Володимир Рибалкін каже, люди можуть перезимувати і у пункті тимчасового проживання, який облаштували у місті. У нас працюють два пункти незламності. У нас працює об'єкт такий тимчасового проживання людей, яким важко зимувати. Тобто людина має можливість зимувати в приватному своєму секторі, отримуючи брикети. Якщо людина живе в багатоповерхівці без опалення, вона може перезимувати в виділеному об'єкті, де є вода, де є тепло, де є опалення. Ну, а також людина, яка хоче евакуюватися, вона має таку можливість щоденно. Нині у Святогірську проживає близько тисячі людей. За словами Володимира Рибалкіна, військова адміністрація співпрацює із 23 міжнародними організаціями та 21 національною, які надають гуманітарну допомогу місцевим людям. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.